Криворіжець Ігор Коваль виготовляє окопні свічки для військових. Каже, в теплий період року вони не менш потрібні солдатам, аніж взимку. Воно актуально завжди. Хто служив в армії, знає. Кусок поїсти треба розігріти везде. Чи бігати, допустимо, гілки збирати під огнем на нолі. Або, допустимо, достав з рюкзака, підпалив, положив і розігрів. Або кофе нагріти, або тушенку розігріти. Хлопці сидять в окопі в той норі, треба щось підсвітити. Бере і підсвічує. Виробництво свічок пенсіонер організував у гаражі два роки тому. Ці события почалися, я спробував попасти сам в армію, сказали, що старий. Попробував тероборону, сказали, що оружия не вистачає. Та потім побачив сюжет по телевізору, як дідусь в Закарпатті в спортзалі школи, в сільської школи організував бабушок і вони роблять свічки. Натхнений прикладом, знайшов удома залишки парафіна і спробував. Спочатку робив два кирпича, решетка і палив костер. Дрова в мене є в гаражі, 150 банок отаких різних. Уходило 2,5 мішка дров. Пізніше чоловік вирішив трохи модернізувати виробництво. Каже, без допомоги людей не обійшовся б. Картонні коробки бере у знайомих дівчат-продавчинь. Банками теж забезпечений, а от з парафіном є постійна проблема. Це найдешевший парафін, зараз 108 гривень кілограм. Оце печка така. Називається турбопеч ракета з тризубцем. Небайдужі криворіжці за можливості можуть допомогти волонтеру. Телефон для зв'язку на ваших екранах. Тим часом чергова партія готова до відправки на фронт. Завдяки знайомому афганцю готові свічки потрапляють в потрібні руки. Дето, ну, приблизно 1000-2500 вже в військах. На таких можна розігрівати там кашу, тушонку, там кофе. Отак пробивати дірки. І показували одного умільця, зробив буржуйку. І буржуйки, коротше, ставлять отакі банки туди. 6 банок і буржуйка топиться. Ну, вона невеличка там. Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.